Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин. Тим часом ми чули цієї ночі більше вибухів якраз за кордоном України і Росії, в прилеглих прикордонних територіях і містах, які межують власне з українським кордоном, з українською територією, було гучно. І гучно було у кількох містах. В Курську так само повідомляють про те, що вночі вибухало, про те, що було чутно там бавовну. І відчутно, і відео зі звуками цієї бавовни активно місцеві мешканці публікували. Однак це просто такі темні нічні кадри із потужними вибухами. Таких ми бачили вже багато, тому нічого нового воно нам не скаже. А от є кадри, які ілюструють пожежі у Білгороді, сусідньому із Курськом. Там якраз палала теплоелектростанція. Виникли пожежі в кількох взагалі-то об'єктах. На кількох об'єктах ми бачимо зараз якраз ТЕС, підстанцію електричну. Якраз там вона горіла дуже-дуже яскраво у Білгороді. І от учора з вечора почалися якісь вибухи, там прильоти і після цього пожежі. Місцева влада, зокрема губернатор Гладков, губернатор Білгородської області, заявив про те, що в двох місцях виникли пожежі, що порушено лінії електропередач, кілька господарських споруд, там кілька житлових споруд. Рут розповів, що пошкоджено, однак якраз горіла там теплоелектростанція. Про це основний об'єкт, який постраждав, який опинився у фокусі уваги усіх новин. Кажуть, що внаслідок удару безпілотника ця пожежа відбулася. Тобто росіяни, звичайно ж таки, звинувачують українські там війська, чи якісь підрозділи, чи якісь організації, які запускають цих безпілотник. Ці безпілотники називають безпілотники якраз українськими російських джерела, хоча жодних доказів того, що це український дрон був у росіян, немає, звичайно. Ну і також у мережах дуже активно реагують завжди на ці вибухи у Білгороді. Особливо популярним став останнім часом жарт про білгородське ПВО, так зване, так чи так звані от сили протиповітряної оборони Білгородської області. Раніше ж, я нагадаю, було знято відповідну соціальну рекламу, чи як це назвати, коли там якісь дівчата хвалять і зізнаються у любові до білгородського ПВО. А зрештою результат, він якраз протилежний. Система ППО Білгорода регулярно пропускає якісь вибухи, удари, і постійно там у них є пошкодження на різних стратегічних об'єктах. Ну і окрім, власне, Білгорода, де, знову ж таки, ППО сили спрацювали, як то кажуть, на п'ятірочку. Ну, для нас позитив те, що у Білгороді знову пошкоджено стратегічні об'єкти, ті ж самі електростанції, ТЕС, вони живлять залізницю, якою женуть ешелони зі зброєю до кордону і так далі. Ну і те, що Білгород постійно в напрузі відчуває він відлуння війни, це, ну, неминучий ефект того, що відбувається. Якщо ви обстрілюєте постійно Харків, Харківщину, території цієї області, то і вам буде прилітати. Абсолютно. Це треба прийняти як факт, як невід'ємний факт просто воєнної реальності. Крім того, що в Курську сусідньому було чутно вибухи, є повідомлення про те, що і в Брянську, і в третій області, яка у цьому регіоні ще північніше межує з Україною, там теж були якісь дрони знайдені з вибухівкою. Щоправда, обійшлося без вибухів. Можливо, цей дрон зламався, так, через якісь несправності упав, але кажуть, що місцевий мешканець біля Брянська за 5 кілометрів від міста Брянськ виявив уламки невідомого літального апарата, якогось літакового типу, тобто у цього апарата були крила, це не квадрокоптер, так і серед цих уламків лежала і бомба, за попередніми даними, із пластичною вибуховою речовиною. Безпілотник ніс оцей боєзаряд вибуховий. Ну, знову ж таки, тут немає фотопідтверджень в цьому випадку, тому власне спростувати чи підтвердити, чи бути впевненими в тому, що ця новина відповідає дійсності, складно сказати. Це, знову ж таки, російські різноманітні телеграм-канали і їхні медіа-ресурси пропагандистські рознесли, що от і біля Брянська тривожно падають дрони з вибухівкою. Ну, але там якраз бавовни і вибухів потужних хлопків, як вони кажуть, чутно за минулу добу не було. Ось така у нас ситуація у прилеглих
відлеглих з України і російських регіонах, бачимо, дійсно там було неспокійно. Тим часом поговоримо про ті регіони, де у нас пролягає лінія фронту і де в нас є частина окупованої території української, де поки що, знову ж таки, відчутно цей тиск окупанта і місцеве населення від цього страждає, але знаємо, що, зокрема, у Запорізькій області дуже активний підпільний спротив окупантам, і за останні дні і тижні ми в цьому вкотре переконалися, там і колаборанти вибухали в своїх автомобілях, відбувалися інші дуже цікаві події. Ну, тим часом росіяни там таке враження, що дійсно готуються до втечі і проводять певні такі підготовчі акції і агітаційного характеру, і знову ж таки пакують відповідно свої манатки і збираються виїжджати. Це про це свідчень є чимало. І от з Енергодара надійшла така новина, дуже непроста насправді. Йдеться про те, що там в Енергодарі росіяни готують депортацію дітей. З багатьох українських міст дітей вже вивозили. В Запорізькій області теж є такі випадки. І от у Енергодарі є повідомлення Енергоатома про те, що загарбники там планують примусову евакуацію дітей з Енергодара найближчими днями, збираються вивозити цих дітей з Енергодара у бік Криму на транспорті, який належить Запорізькій атомній електростанції, і вже крадуть з дитячих садків меблі, матраци і інше майно.